Це церква святого апостола Петра. Тут є ялинка із листами дітей. Щоб здійснити написані побажання, треба вибрати листи і купити те, що просять діти. Подружжя Павло і Христина Слободян взяли листа, якого написала 11-річна Світлана із Новосільської школи-інтернату. Любий Миколай, пише до тебе Світланка. Останні дні я живу в очікуванні зимових свят. Буду дуже вдячна, якщо я отримую від тебе привітання з подарунками, солодощами, цікавою книжкою-конструктором. З любов'ю, Світлана. Христина Слободян розповідає, звідки дізналась про акцію. В інтернеті, як жінка розказала про церкву, я зразу написала чоловіку, що нам теж треба взяти. Ми маємо дитинку, ми чекаємо на ще одну дитинку. Ну і тому ми так вирішили зробити таке добре діло. Гарний подарунок. Постараємося сьогодні купити. До акції долучилися 100 волонтерів, помічників Миколая, розповіла організаторка Ірина Юркевич. За її словами, уже опрацювали 150 дитячих листів. Листи дуже швидко розбирають. Вчора тільки повісили 50 і вже сьогодні залишилось лише 2. Люди приносять подарунки, вже близько є 150 подарунків, але ближче до 16 числа буде повна кількість. Тернополянка Соломія Бойко бере участь в акції вдруге. Каже, напередодні взяла 5 листів. Що мене здивувало, діти просять їжу. От один хлопчик попросив курку, що дуже здивувало мене. Просять, ну, звичайно, мандаринки, цукерки, солодощі. Дівчинка написала, що хоче кілограм лимонів. Хлопчик написав, що хоче гранат, от такого плану. А з іграшок, як вам сказати, дуже такі іграшки прості. Я навіть не очікувала, якщо чесно. Думала, там будуть якісь айфони. Із листами Соломія вирушає до магазину. Там вона купила конструктори для дітей. У монастирі, що поряд церкви святого апостола Петра, придбані подарунки зберігають. Їх організатори сортують та формують, розповідає Юля Сиротюк. Після того, як вже люди купують подарунки, ми їх приносимо сюди. У нас є своя база даних, де у нас детально розписаний зміст листа, і ми його тут перевіряємо. Тобто, чи купили все, що бажала дитина, або, ну, наприклад, якщо дітки є скромні, попросили лише книжечку, так? То ми тоді доставляємо, доформовуємо ці подарунки. Лист номер 58. Так, Міськевич Марта. Тут є білька. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.